У Запоріжжі облаштовують шелтер для переселенців. Нині волонтери роблять там ремонт. Знімаю шпакльовку зі стін. Я займалась іншою волонтерською діяльністю. Я проводила лекції для учнів. Прийшла, тут інструктаж просто провели, сказали, що робити, видали, кажуть, роби. Допомагає робити ремонт і житель Запоріжжя Заур Калантаров. Чоловік демонтує підлогу. Треба бути корисним, треба допомагати. Багато людей внутрішньо переміщених, їм потрібне житло, їм потрібне місце, де проживати. Тому ми допомагаємо, як можемо. У нас зараз відбуваються дводенні ремонтні акції. Вже на минулих вихідних був перший бурчик, у нас так називається. І сьогодні якраз друга дводенна ремонтна акція. Кожного дня залучено близько 20 волонтерів. На минулих вихідних у нас були демонтажні роботи. Зараз вони вже йдуть до завершення. І зараз ми вже розпочали ґрунтування стін та шпаклювання. І скоро плануємо перейти до фарбування. Шелтер для переселенців облаштовують на першому поверсі багатоповерхівки в Олександрівському районі Запоріжжя, каже Анастасія Назіна. Раніше тут були офісні приміщення. Одночасно жити тут зможуть до 70 людей, розповідає представник спілки Асоціація шелтерів Запоріжжя Юрій Щербина. Виникла ідея зробити прихисток у таких більш комфортних умовах і з тим, що кількість біженців не зменшується, а людям комфортно ніде жити. І багато людей навіть з тих територій, які знаходяться під обстрілами, не виїжджають за того, що їм нема де жити. Загальний шелтер буде 10 кімнат. Одна з них ми робимо по хостельному зразку. Це 3 туалети, 2 душові, 5 умивальників і 2 пральні машини. І це на 9 кімнат. За словами Юрія Щербини, у шелтері також планується зробити окремий блок для жінок з дітьми. Це теж переселенці, але особлива категорія, окреме приміщення, там з окремим ходом. Ми вже маємо досвід, що жінки з дітьми в такій атмосфері важко їм житися. Партнерів маємо добрих, які нам допомагають матеріалами. І з містом ми домовились про оренду за 1 гривню на рік. Відкрити шелтер для переселенців планують орієнтовно на початку червня, зазначає Юрій Щербина. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.